укорінення гілочки санталіни. Подивимося. Ось так виглядає вже ця маса зелена, наросла. І ми бачимо, ось тут є свіженькі молоденькі, ось такі. Тепер, це я під малиною посадила, ці гілочки навіть не посадила, скажімо так, прикопала. І вони укорінилися. Тепер глянемо. Ось. Так. Тепер я це все викопаю. Цей кущик. Це таку гілочку я поклала. І вона оце приросла. І пустила з кожної. Ось так. Так. Ось. Я її прикопала. І з кожного оцього міжвузлія я згадала, чи правильно, чи ні, утворилась така гілочка. Тепер я пересаджу на те місце, де мені потрібно, і буду ось так зрізати. Тобто, тут у мене дерев'яних немає, у мене тут свіжі гілочки внизу. Бачите, навіть видно, як свіженькі. Тепер я оцю всю масу велику, вона мені не потрібна, я її зріжу. Але ж це вже зараз вересень місяць, тому, мабуть, я вже її в цьому році трогати не буду, зачіпати. А так і пересажу весною. І коли весною, тоді я зріжу так, як я вам тільки що показувала. А свіже зелене у нас прокинеться, і це буде така собі кулька, потім я виставлю вам фото, покажу. Це дуже-дуже гарний кущ. Тільки мені не дуже подобається, який в нього такий аромат, там і не називаєш. Ну, що ж зробиш. Тут ось теж я вкапувала гілочки, вони теж поприймалися. Коли санталінку завжди обрізаю, завжди, щоб було, що омолодить. І потім на тому місці, де мені хочеться, щоб був кущик. Я старий викидаю, а ці свіженькі пересаджую на місце старих. І так виходить, нібито один і той самий кущ живе на одному місці більше 10 років. Так, ось тут я ще обрізала ялівці свої. Теж корінюються. Ну, якось так. Ще раз, дуже рекомендую. Це вічна зелена рослинка. Весною ранньою, або навіть в лютому, в березні приїдете. І вам буде на що подивитися. Бо це не буде просто чорна земля, а буде така собі діляночка, куди буде кинути, можливо, ви кинете око. Буде приємно подивитися, як воно зеленіє. Особливо, коли лютий чи березень теплий. Це дуже гарно. Ще рекомендую строкатки. Це маргаритки. Вони можуть, якщо тепла зима, не можуть квітнути навіть взимку.